В Ужгородському районі співробітники поліції Закарпаття перевіряють діяльність приватного геріатричного пансіонату. Нещодавно до них надійшло звернення про те, що у селі Минай Ужгородського району функціонує приватний пансіонат, в якому неналежно утримують людей похилого віку, не надають їм медичну допомогу та незаконно позбавляють волі. За інформацією закарпатської поліції, за показами підопічних пансіонату, персонал безпідставно застосовував до них різного роду покарання та психологічний тиск. За даним фактом, у поліції розпочали перевірку та встановили, що власниками пансіонату є подружжя з Львівщини. Вони орендують триповерховий будинок, в якому надають послуги догляду і проживання для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. Однак заклад не пристосований для всього всього. Територія занедбана та не облаштована. В пансіонаті співробітники поліції провели обшуки, опитали персонал та жителів пансіонату. Серед іншого з'ясувалося, що в закладі перебувала жінка похилого віку зі зламаною ногою, якій персонал понад добу не надавав жодної допомоги. Її забрала швидка. Наразі у поліції відкрили два кримінальних провадження. У справі триває слідство.